Тиждень тому Марін Ле Пен усміхнена вийшла до прихильників. Приводів для радості у неї справді було вдосталь. Уперше за всю історію її партія має шанс на велику перемогу. Перший тур дострокових парламентських виборів пішов у скарбницю національного об'єднання. Ультраправа політсила взяла 29% голосів. Успіх серйозний, але політикиня всіляко уникає записати його собі в актив. Воно й не дивно. Ле Пен уже 3 роки не стоїть на чолі партії. Замість себе поставила молодого наступника – Жордана Барделу. Він перший номер у партії і за сумісництвом обраний снебоги Ле Пен, тобто зять. І своєму протеже політикиня вже пророчить місце прем'єра. Нам потрібна абсолютна більшість, щоб розпочати зміни в уряді і провести реформи, яких потребує країна. Президент має призначити Жордана Барделу прем'єр-міністром. Дострокові вибори у Франції оголосили місяць тому. На все про все партії мали лише 3 тижні. Це найшвидша передвиборна кампанія в історії Франції. Але у цьому і полягав задум Еммануеля Макрона. Єлисейський палац прагнув зробити все швидко. Якби президент чекав ще кілька місяців, ультраправих було б не дістати. Скидається на те, ніби під час першого голосування французи хотіли покарати президента Макрона. Але вже до другого вони, схоже, налякані власною зухвалістю і не хочуть віддавати владу ультраправим. Прагнетимуть зробити так, щоб ті не отримали більшості або ж принаймні абсолютної. Ультраправі прийшли першими, але відірвалися неістотно. Друге місце у першому турі взяла ліва коаліція – Новий народний фронт. Альянс без очевидного лідера та з очевидною метою – знайти себе. Коливаються від помірних соціалістів до лівих радикалів. Підтримка України теж неоднозначна. І ось цей мікс відстав від партії Ле Пен лише на 1%. Альянс Макрона натомість замкнув трійку, набравши 21% голосів. І що ж буде в другому турі, експерти лише розводять руками. Може утворитися коаліція всіх республіканських партій, тобто без ультраправого національного об'єднання, або ж ультралівої нескореної Франції, тобто суто коаліція поміркованих сил. Навряд чи навколо Макрона, бо він зазнав серйозної поразки, а навколо особистості з помірних лівих. Парадоксальна ситуація. Вибори показали силу ультраправих, але вони можуть закінчитися з лівим прем'єр-міністром на чолі уряду. Дивна ситуація. Насамперед для виборців. А чи саме того вони прагнули? Ультраправого реваншу французи бояться. Велелюдні мітинги та акції протесту гуртувалися ще до першого туру. За роки національне об'єднання нажило лихої слави. Іміджу правих радикалів позбутися складно. Виборців відлякує євроскептицизм та риторика проти мігрантів. Обличчя Франції зміниться. Донині ми були геть не готові прийняти національне об'єднання. Існували певні бар'єри, які утримували виборців, а тепер бар'єри і язики отримали волю. Я бачу багато ницості, багато людей, які лихословлять про інших, особливо про іноземців. Тому так, я думаю, що це дуже змінить Францію. Не бачу проблеми з ультраправими. Я знаю, звідки я родом. Я люблю і обожнюю Францію. Але якщо я їм більше не потрібен, то що я можу, окрім як розпрощатися? Вони мають рацію, коли кажуть, що треба викидати непотріб за двері. Поки вас поважають, то ви живете і працюєте. Але причин для хвилювання я не бачу. Або ультраправі отримують більшість, але це не те, на що я сподіваюсь. Або ж просто здобудуть багато голосів. В обох випадках це означає, що у Франції є проблеми, які потрібно вирішувати. Сумніваюся, що у нашій країні 40% людей є расистами. Натомість це означає, що у Франції 40% людей, які вважають, що з ними не рахуються. Що пошуком їхніх проблем ніхто не займається. Ситуація для України не менш складна. Ультраправа Франція невигідна Києву. Питання далекобійної зброї Марін Ле Пен хоче поставити на паузу. Дискусію про введення французьких військ в Україну та удари по РФ взагалі зарубала під корінь. І козир у вигляді власного прем'єра – істотний аргумент. Якщо його слово буде проти, вдіяти Макрон нічого не зможе. Антон Кучеренко, 5 канал. Хотів теж поїхати до Путіна, але здоров'я не дозволяє. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо вперше з'явився на публіці після пережитого замаху на життя. У своїй промові закликав до мирних переговорів у війні з Росією і похвалив Віктора Орбана за візити до України і Росії.
Ми всі маємо замислитися над тим, що відбувається у Словаччині, що відбувається в Європі. Нас критикують за уявлення про необхідність мирного вирішення війни в Україні. Вибачте мені мою відвертість. Я хотів би висловити своє захоплення прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном за те, що він, не вагаючись, поїхав і до Києва, і до Москви. Якби здоров'я дозволило мені це зробити, я б дуже хотів приєднатися до нього. Не вистачає мирних переговорів, мирних ініціатив. Продовжує перегони, попри всі заяви ЗМІ. Президент США Джо Байден дав інтерв'ю телеканалу ABC News і запевнив, що не зніматиме свою кандидатуру. Чутки про вихід Байдена почали ширитися після його невдалого виступу на дебатах із Дональдом Трампом. У демократичній партії заявляли, що цими днями Байден намагатиметься переконати виборців у своїй кандидатурі. Це інтерв'ю для ABC News стало одним із перших публічних заходів. Він також зустрівся зі своїми виборцями у штаті Вісконсин, де також запевнив їх у продовженні виборчої кампанії. А ще говорив про протидію російській агресії та війну в Україні. Я той, хто зупинив Путіна. Ніхто не думав, що це можливо. Я той, хто зібрав 50 країн не тільки в Європі, а й поза її межами для допомоги Україні. Я балотуюсь знову, бо я розумію, що найкраще потрібно зробити, щоб вивести націю на новий рівень. Йдуть на Торецьк, руйнують Часів Яр. План окупантів незмінний – захоплення усієї території Донецької та Луганської областей. Але яка ціна для пересічних росіян такого військового плану Москви? Про це розбиті вщент окупанти повідомляють в ексклюзивних зверненнях. Про пекельний для ворога «Схід» і чесне відео із санітарної зони Білгорщини із мародерством та випаленими вулицями. Більше в огляді 864-го дня Великої війни. Матеріал Олексія Пасака. Окупанти піднімають нову ганчірку на руїнах мікрорайону Канал, що у Часовому Ярі. Атаки на одне з ключових міст Донеччини не припиняються. В оперативно-стратегічному угруповані військ Хортиця повідомляють, лише за минулу добу ворог вдарив по місту понад 250 разів із різних видів озброєння. Відбулося майже 4 десятки штурмів. ЗСУ тримають оборону. Незважаючи на те, що вони зайняли певну частину якихось, ну, не якихось, а нашого мікрорайону, скажімо так, і зайшли в руїни того мікрорайону, який вони зруйнували, вони несуть там чималі втрати. І за нашою інформацією, там близько 5 тисяч ворог поклав за час якраз Часово-Ярівської операції по взяттю одного чи там півтора квартала міста знищеними. Тому ворог несе там відчутні втрати. І російські матері, і російські дружини мають знати, що їхніх 5 тисяч осіб не повернеться до їхніх домівок, тому що вони полягли якраз намагаючись взяти якийсь певний мікрорайон, певний район населеного пункту. Ворог намагається активізуватися і на турецькому напрямку і продовжує зазнавати чималих втрат, яких саме доповідають ті окупанти, яким вдалося вціліти. Наприкінці червня в мережі поширилося відео загарбників-штурмовиків з 506-го полку. Вони кажуть про нищівні наслідки боїв на Авдіївському напрямку. Утім, як зазначав оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець, росіяни з цього формування мали перекидати саме під Торецьк. Стислий виклад подій. Російське командування утилізує підлеглих, як на справжньому м'ясокомбінаті. Нас зайшло приблизно около 350 чоловік. Вийшло от поки четверо. За остальних ми не знаємо. Є кілька чоловік 300, які ми погрузили і відправили. Тобто на даний момент нас хочуть відправити обратно. БК нет, по нам идет плотный огонь артиллерии. Никто ни разу не выстрелил из оружия. Работает чисто артиллерия, только артиллерия. Мы попадали под 155-е снаряды, под кассеты. Дошло до определенной точки, даже не группа, а несколько людей. Все остались просто в посадке. Нам сказали, короче, то, что там никого нету, то, что там нет.
Вот. В итоге, как оказалось, там сидит полный поселок. Нас просто обманули, короче. Нас просто послали, короче, на... Ну, грубо говоря, просто на мясо, короче. Мы просто зашли. Нас просто взяли в оцепление и просто розбили повністю, короче, всіх. Що ще розбите вщент, але вже на Росії? Правильна відповідь – це Білгородська область. Санітарна зона, заявлена Путіним, чомусь вперто створюється саме на російській території. Який вигляд тепер має селище Безіменно, демонструє місцевий велосипедист. Мародерство, відсутність світла та охоплені вогнем будинки. Білгородчані – це такий план СВО. І він нарешті втілюється у життя. Зараз я вам буду показувати, що твориться у нас в селі. Як нас захищають. От ми в'їжджаємо. Смотрите, товариш. Смотрите, що твориться. Смотрите, от одні собаки бігають. Пустиня, пустиня. Пустиня, вижжене село, Хатинь віддихає. Ребята, Хатынь отдыхает. Каждый день жгут по 6 домов. С нашей стороны реакции никакой. Вот так вот мы довоевались мы. Вот горит. Горит дом. Жили люди. Все. Вот, разбили. Тоже люди жили. Этот вот пропустили, ну, завтра його спалять. Олексій Пасак, 5-й канал.